друзі! З вами Доступно.ua і я, Світлана Шатковська. Сьогодні ми будемо гуляти вуличками Львова. Тож, рушаймо! Ми знаходимося у самому серці міста Лева, біля Львівської опери. Справжній львів'янин не лише поціновувач кави, але ще любитель мистецтва. Львівська опера, яка входить в десятку кращих опер світу, не лише вразить своєю помпезністю, а й доступністю для людей на візках. Зазирнемо і перевіримо! Раніше на цьому місці був так званий Низький замок – оборонна фортеця міста, що носив таку назву на противагу відомого львівського високого замку, який знаходиться за Преображенською церквою. Тепер тут розташувався стихійний ринок сувенірів, антикваріату та картин, відомий як вернісаж. Зовсім поруч знаходиться театр імені Марії Зінковецької. Він один з найбільших в Європі. Незважаючи на архітектурні бар'єри, театр відкритий для людей з інвалідністю. Тут вам запропонують скористатись мобільними пандусами. Поряд з пам'ятником Шевченка знаходиться хвиля Дніпра, на якій зображена історія України від Київської Русі до ХХ століття. А напроти знаходиться музей етнографії, на його куполі розташована Львівська статуя Свободи. Ця скульптура означає ощадність, тому що музей знаходиться в приміщенні банку. Я знаходжуся в парку Івана Франка, де зручно пересуватися гарними доріжками і відпочити від шумного міста. Це один з найстаріших університетів Європи, який названий в честь видатного українського письменника і філософа Івана Франка. Кав'ярня «Вірменка» – це львівське культове місце, яке не зазначено в туристичних маршрутах. І як у Львові кажуть, кава і до кави. Якщо бажаєте випити чогось міцнішого за каву, відвідайте «Правду». Тут можна випити крафтове пиво і дуже смачно поїсти. «Правда» повністю доступна для людей на візку. О, тільки у Львові є дзвоник для суперменів. А тут місце, де збуваються усі бажання. А щоб бажання збулись, треба потерти постать художника. Бачите, який протертий. Галерея Дзига – це є майданчик для сучасних ініціатив. На території можна придбати сувеніри, книжки і спопити смачної львівської кави. А ще мистецьке об'єднання Дзига є організаторами Львівського джазового фестивалю.
серед різноманіття львівських храмів у центрі міста практично доступна латинська катедра. Львівські леви – це окраса нашого міста. До речі, а знаєте, скільки їх у нашому місті? Майже 5000. Ось і мандрівка Львовом завершилась. Приїжджайте, подорожуйте. З вами була Світлана Шатковська і доступно.ua. Па-па!